Зруйновані будинки, пошкоджені комунікації, на лінії зіткнення, відрізаними від звичного життя залишаються десятки тисяч людей. Їм вкрай потрібна допомога. Щотижня волонтери штабу Ріната Ахметова привозять її у населені пункти віддалених районів. Як там виживають мирні мешканці, знає Вікторія Чистюхіна. От так шо? І отут зарвався, і це все, воно все піднялось. Від осколків родину Бучиних бабусю та онуків захистив килим, що висів на місці цієї дірки у стіні. Того вечора Зінаїда Іванівна збиралася спати. Раптом у дім потрапив снаряд. Ну, я як сіла от на стулі перед столом проти цієї стіни, я так і осталась сидіти, я не зрозуміла нічого. От вижили раз, може, да збоку цілеємо і в домі. Нікуди, говорю, ніякий погріб, я вже більше не пойду. Жінка вірить, що від смерті зберегли ікони, які Зінаїда Васильівна вишиває власноруч. Молиться за здоров'я онука Михайла. 24 роки він живе із діагнозом ДЦП. Він розкривається, невозможно. А я от зробила йому два таких конверта. Так класно. Батьків Михайла немає серед живих 20 років. Мати загинула в аварії, батько вкоротив собі віку від горя та провини. Адже саме він був за кермом мотоцикла того дня. Що записки знаходила? Я не могу, я виноват. І от 28 августа було 20 років, коли дітям нет. Дочері 13 мая не стало. От, а він 28 августа от на днях 20 років було. Відновити будинок до зими родина Бучиних не зможе. Немає грошей. Житимуть у двох кімнатах, що вціліли. У Новоселівці Волновахського району сьогодні проживають 2500 людей без газу та світла. Газу у нас взагалі немає, у нас село не газифіковане. Ми, в частності, залежимо від електроенергії. Четверті сутки ми без світла. А ще і без продуктів, адже ціни у магазинах надзвичайно високі. Зараз нігде нічого немає. В магазинах подойти невозможно, дорого дуже. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова дістається сіл, що розташовані на лінії вогню, аби забезпечити мирних мешканців найнеобхіднішим. Сьогодні бригада мобільних волонтерів приїхала в Новоселівку. Це сільська місцевість, які не мають можливості заробітку, тобто мало обезпечених. Рівне кількість пенсіонерів тут знаходиться з малообезпеченими. Дуже мало залишилось в цій місцевості молодих мам. В основному, звісно, це ті люди, які не можуть по різним причинам виїхати. Таких сіл і населених пунктів, як Новоселівка, поблизу лінії зіткнення, не менше 60. Люди чекають на допомогу. Рису нам вистачає від пенсії до пенсії. Гречневу ми дуже любимо, теж вистачає. Маслечка. Дякую, Ріната Ахметова. Дякую Рінату Ахметову, що хоч він о нас заботиться. Сколько в стране миллионеров, а никто гуманитарку ни одну не отправил. Один он отправляет, один он переживает за людей. За 4 місяці по обидва боки лінії зіткнення бригади мобільних волонтерів штабу Ахметова видали майже 30 тисяч продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля та Микола Осиченко. Сабиття, канал «Україна».